В анексованому Криму поновили рух через адміністративну межу з материковою Україною. Минулої ночі всі пункти пропуску окупаційна влада закрила. Людей не пускали ні на півострів, ні з півострова. Своїх дій російські прикордонники не пояснюють. В українській прикордонній службі повідомили, що черги на контрольних пунктах є, але невеликі. Окупанти повністю призупинили оформлення і осіб і транспортних засобів на усіх, навпроти усіх КПВВ на тимчасово окупованій території, але о 10:30 рух поступово відновився. Черг особливих немає, дещо більше транспорту накопичилось на Чонгарі, ніяких ускладнень на даний момент не спостерігається.